Парк Шевченко та Перемоги – головні та найпопулярніші зелені зони Одеси. Протягом останнього року в них почали з'являтися нові кіоски та інші точки вуличної торгівлі. Олексія Сауленко розповідає, більшість таких об'єктів працюють нелегально. Лише 7 орендарів на 2 парки мають прямі угоди з профільним управлінням торгівлі. Ба більше, навіть вони сплачують в бюджет за аномально низькими тарифами. Один з таких підприємців, наприклад, відраховує за свій кіоск бюджет міста лише 42 гривні на місяць. В парке Шевченко, в парке Победы зарегистрированы по договорам с управлением торговли порядка 7 или 8 вообще объектов. Причем зарегистрированы за копейки. Мы понимаем, что это сделано не потому, что это по закону, а потому что кому-то удалось договориться с кем-то и теперь так работать. Вот попробуйте вы, например, поставить свою точку в парке Победы или Шевченко, и мы посмотрим, что вас тут же оттуда вытурят буквально через полчаса. Ситуація з непрозорою орендою ділянок під будки типова не тільки для зелених зон, але й для історичного центру та спальних районів, скаржаться експерти. 7 років тому у місті намагалися врегулювати цю галузь та навіть затвердили типовий вигляд нових кіосків. Архітектор Микола Чеполєв – один з тих, хто працював над павільйонами для центру міста. Каже, вони мали вписуватись у навколишнє середовище, бути компактними та розрахованими під різні функції. Але проект та те, що врешті-решт реалізували підприємці, абсолютно різні речі. Він дав стійкість, можливість ремонту швидкого. Тобто, багато, ну, скажімо так, багато умов було, по яким в итоге получился вот этот вот типовой киоск. Сразу практически возникли производители, которые упрощали эту форму за счет удешевления различных элементов. И насколько я знаю, там можно было изготовить такой киоск там, порядка там, 1000-1200 долларов. Громадський активіст Ігор Єлін пояснює, багато вигідних кіосків належить депутатам міськради та чиновникам. Але довести це непросто, бо майно здебільшого оформлюють на треті особи. Тіньовим бізнес становиться тільки тоді, коли ніхто на нього не хоче звертати увагу. А от причина, чому не хочуть замічати ці торгові точки, якраз і кроється в тому, що вигода получателями таких об'єктів, крім підприємців, які ведуть, з моєї точки зору, не зовсім законну підприємницьку діяльність, є якраз ті самі лица, які мають відношення до міському совету, і на які територіальна громада міста Одеси якраз і возлагає обов'язки представляти їх інтереси, контролювати ці процеси і захищати міст від появления подобних незаконних сооружений. Лише за приблизними розрахунками депутатської комісії з комунальної власності в Одесі працює майже 6 тисяч кіосків. Більша частина цих точок функціонують сезонно та офіційно не оформлені, а ті, що зареєстровані, іноді мають договір оренди одразу на 25 років вперед. Тож, навіть якщо на таких точках виявлять порушення, то розірвати відносини з підприємцями дуже важко. Віталій Гарнов, Андрій Мітрофанов, Перший міський.